Продовольчий кошик українців суттєво подорожчає. Вже до кінця цього року ціни на низку продовольчих товарів зростуть майже в півтора разу. Звичайно, велике подорожчання показали овочі. Це в середньому цей борщовий набір, він зріс на 44%. Першим в списку, якщо ми говоримо по культурам, то це цибуля 84%, морква 47%, 41% буряк, 28% капуста, картопля зросла на 16%. З-поміж основних факторів, які стимулюють підвищення цін, експерти виділяють інфляцію, скорочення виробництва, економію на ресурсах, а також підвищений попит населення на головні продукти споживання. Ціни на продукти будуть рости до определеного предела, пока люди в состоянии их приобретать. Закончится ли это социальным взрывом, либо закончится это непрекращающейся долгое время инфляцией, ну, это вопрос уже выбора и общества, и нынешней власти. Також підвищення цін не омине і м'ясний сегмент ринку. Зросте вартість і донедавна демократичної курятини. Пов'язано це також з підвищеним попитом на даний продукт.